Кілька місяців тому міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в ультимативній формі звернувся до очільника Волинської обласної клінічної лікарні Олександра Дудера, аби він до 30 листопада зробив усе можливе, аби новітнє обладнання, ангіограф, який міністерство надає безкоштовно лікарням, був встановлений у медзакладі. Скандал розпочався із візитом очільника МОЗу на Волинь. Тоді на сесії Волинської облради міністр насварив медика, бо усі інші лікарні облаштували умови для медобладнання, а наша обласна лікарня зволікає, тому може втратити цей апарат. Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо 30 листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти. Ось і 30 листопада ми зустрілися із головним лікарем Волинської обласної клінічної лікарні Олександром Дударем. Він розповів, що усе уже готове, залишилося лише, щоб спеціалісти із компанії-виробника приїхали і оцінили роботи. Далі приступлять до його встановлення. Я обіцяв, що ми зробимо це до 30-го числа, і ви зараз побачите, який об'єм роботи ми зробили. Фактично, попередньо з інженерами Сіменса погоджено. Вони на цьому тижні обіцяють нам приїхати, зробити заміри, переміряти, чи всі доступи, чи всі речі ми зробили правильно. Операційні ми зробили вже по новій технології, я вам зараз продемонструю, тобто операційна вкрита спеціальним покриттям, так званими покриттями, називаються чисті приміщення, тобто всередині кімнати робиться ще своя окрема кімната, своїм мікрокліматом, своїми речами. Тому це є не просто пристосоване приміщення під операційну, це є високотехнологічний блок, який збудований з фундаменту фактично за цей час. Сюди він заходить, бачите, так, покриття стіни спеціальними панелями, зараз душувається, фактично сьогодні-завтра закінчиться стеля, світильники спеціальні, що обробляються, далі дивимося. Бачимо закладні спеціальні консолі і лотки. Тобто оця річ все рівно лишиться відкрита, поки не встановиться апарат. Сюди підвішується під рівнем похибка міліметр на 3 метри. Встановлюється спеціальна рельса, по якій буде рухатись моніторна група, тобто монітори стеження за тим, що робиш. На одній підставці буде стояти операційний стіл, який буде рухатись. На другій підставці буде стояти дуга і рентгенівська труба. Таким чином, дивлячись на екрани, лежачи пацієнт на столі, лікар мандрує судинами організму катетером і дивиться все на екрані. Тобто тут захисне свинцеве скло вже стоїть, захисні свинцеві двері вже стоять. Система вентиляції змонтована, закінчена, тепло подане, лишилося. Хлопці дошивають зараз те, що можуть душити, виходять, ми тут пилисосимо і все, чекаємо прилад. Очільник лікарні каже, витратили на усе 8,5 мільйонів гривень. Фактично, за 3 місяці до лікарні добудували окремий корпус. Щодо затримки із встановленням, Олександр Дудар переконує, ніхто не зволікав, усе через війну та тривалу роботу із проєктом та документами. Але ми не зволікали. З першого дня приїзду приладу, і коли ми зрозуміли, з яким приладом ми маємо справу, нами було замовлено проєктно-кошторисну документацію. Всі ми пам'ятаємо, що таке є лютий 21-го, березень, квітень, травень, коли масово виїжджали люди в хаосі, в паніці, виїжджали особливо жінки з дітьми. Тому постала проблема в тому, хто ж зробить проєктно-кошторисну документацію. Тендер, місяць проводили тендер, через місяць виграло тендер Волинь-проект. Так? Волинь-проект лише проєктну документацію виготовляв 4 місяці, це маємо 5 місяців. Так? Далі, після виготовлення проєктно-кошторисної документації, відповідно, йде експертиза. Експертиза з першого разу проєкт не затвердила, 15 днів ще пройшло. Через 15 днів ще місяць зроблений проєкт.
Нині ремонтники всередині завершують оздоблювальні та косметичні роботи. Цей апарат неабияк допоможе обласній лікарні врятувати не одне життя. Ми можемо забирати тромби, тобто тромбу екстракції робити, видалення тромбів у людей з ішемічними інсультами. Таким подібним чином ми можемо працювати на коронарних артеріях, тобто на артеріях серця. Тобто ми можемо ставити стенти при інфаркті міокарда. І от, власне, ці два напрямки зараз є в пріоритеті як в держави, так в Національній службі здоров'я, так і в нас в клініці, адже ці дві патології займають найвище місце в структурі смертності і інвалідізації населення. Тому даний прилад буде працювати в ургентному порядку 24/7 для надання допомоги хворих з ішемічними інсультами, з крововиливами в мозок, з коронарними подіями серцевими. У самій лікарні є вже два ангіографи. Один 2013 року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян.